Vambora. Нещодавно ми повернулися з Одеси, були ми там майже два тижні на Одеському кінофестивалі, і не лише на ньому. Але що мені от найбільше спало на думку щодо цього Одеського кінофестивалю, і що от мене найбільше вразило? Це церемонія закриття. Після цієї церемонії закриття в Одеському оперному театрі завжди відбувається вечірка в Пале-Рояльці біля Одеського оперного театру. І ось, власне, одеські журналісти мене найбільше вразили, які з оперного театру вийшли в це Пале-Рояль і почали накидатися на їжу. Вони мали з собою великі торби, великі кульки, і старалися в ці кульки і торби запхати там не тільки пляшки з вином, коньяком і там водою, а ще й якусь їжу запхати в цей кульок, яка там змішувалася в них всередині, як на мене. І це така дуже серйозна річ, як на мене, тому що в Одесі є дуже багато телеканалів, їх близько 40, і всі жаліються про те, що от немає якогось об'єктивного джерела інформації, люди не довіряють місцевому телебаченню, місцевим ЗМІ, тому що одні на одних вони тільки лють бруд мається на увазі одні кандидати там в депутати чи власники каналів лють бруд за допомогою своїх каналів на інших своїх опонентів, і отак все відбувається. Правди тут не знайти в цьому інформаційному просторі. І отакий промовистий факт, що журналісти, які набирають собі торби в торби вино, там коньяк і їжу. Мені здається, що одеським журналістам немає чого жалітися на те, що їм там не дозволяють говорити правду або їм погрожують. Звичайно, тим, що погрожують ті, що пакують в кульки їжу, це різні люди, але все одно це інформаційне поле Одеси, воно дуже таке, я б сказала, прихвостницьке, чи як би це правильно назвати. Тобто люди стараються от з барського плеча щось собі більше захватити. Перед виборами вони теж намагаються заробити в одного кандидата, в іншого. І взагалі мова про яку-небудь чесність тут не йдеться. Мені здається, що варто було подумати про те, що більше варто вчитися, здобувати якусь освіту, намагатися самовдосконалюватися, а не жалітися там на життя, на те, що ми в такій ситуації перебуваємо передвиборній і взагалі, що в нас немає чесного ЗМІ. Також дуже промовистим фактом було те, що в Одесу приїхав кінофестиваль. Цей кінофестиваль був там непоганим для Одеси взагалі, то якоюсь надзвичайною подією, так культурною, але одеські журналісти практично не відвідували цей кінофестиваль. Здебільшого це були все-таки, вони приходили тільки коли були церемонії відкриття і закриття, коли можна було подивитися на одяг своїх якихось місцевих селебритіс, директорів комунальних там служб чи якихось депутатів міськради. І самим також гарно одягнутися, наскільки вони розуміють це питання гарно, і показати себе. Також такий промовистий факт для мене був те, що, наприклад, оператори навіть центральних ЗМІ, які говорять про те, що вони хочуть бути там режисерами, знімати документальне або художнє кіно, теж не змогли відвідати майже жодного показу фільму, там конкурсних і позаконкурсних. Там були фільми фестивалів, які отримали там золоту пальмову гілку в Каннах чи приз Берлінського кінофестивалю. І їх зовсім це не цікавило питання. Тобто, мені здається, що в нас дуже бракує такої самоосвіти і самовдосконалення. Журналісти якось, мабуть, я в тому числі, не думають про те, що я можу вивчити, що я можу здобути з тієї події, щось дізнатися для себе і щось вивчити для себе, а думають тільки, як би то там заробити, випити на дурняк і ще якісь такі речі. От дуже мені перегукується ця історія з темою прес-конференції президента Януковича останньої, яка так і не відбулася, коли під українським домом люди штурмували і билися з Беркутом, і Беркут пускав сльозогінний газ. Вони боролися за мову і там хотіли, щоб президент Янукович не зайшов в український дім. І в той самий момент журналісти регіональних ЗМІ спокійно попивали каву і доїдали
печиво, яке там було їм запропоновано. Тобто, ну, виходить, що журналістів, особливо регіональних, не цікавить якась гаряча новина, не цікавить те, що відбувається от прямо в них перед носом, якісь незвичайні події, а цікавить, як би то на халяву випити кави і з'їсти печиво. Хотілося, щоб ми всі трохи більше думали про те, що ми донесемо нашим глядачам і читачам, а не про те, що ми з цього матимемо особисто. Це все. Дивіться, і бахи там аж покидуватися. Боже, навіть не попросували. Це футболка мого чоловіка. Я йому привезла її з Польщі, він каже, вона на мене завелика. Я кажу, на тебе завелика, на мене буде добре. Ну, в нього там на розмір завелика, знає, бачу, а в мене такі... Ну, але я так, типу, як плаття ношу, трохи не камільфо.